Звернення Одеської міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги представлено президентом України Володимиром Зеленським. Український народ у такий важкий період своєї історії згуртований і об'єднаний в своєму бажанні відстояти незалежність та суверенітет, право на свободу і захист традицій. Президентом України Володимиром Зеленським представлений план перемоги у Верховній Раді України, США, Європейському Союзі та українським партнерам у всьому світі, який передбачає рішучі кроки, що мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже 11 років. Це не тільки план перемоги для України, а й план надійної стабільності для інших країн Європи. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий пункт плану, який базується на спільному захисті з партнерами наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу, є стратегічним важелем у цій війні. П'ятий пункт – безпековий. Розрахований на післявоєнний період, Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги та український народ закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації лежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Одеська міська рада цілково підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Одеської міської територіальної громади звертаємось до міст побратимів та міст партнерів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Слава Україні!